Вечір добрий, пані і панове. Практично 8 година вечора, а значить час поглянути на день, який ми з вами прожили, який добігає завершення, і розставити традиційно декілька акцентів. Сьогодні знову буде позаяк ця студія. У нас буде два тет-а-тети. Традиційно вони будуть абсолютно різновекторні, різнопланові. І, напевно, що розпочнемо ми з однієї з найболючіших тем. Андрій Коболєв, голова правління НАК «Нафтогаз України», є нашим гостем. Пане Андрію, доброго вечора. Добрий вечір. Кожного разу, коли ви в нашій студії, у нас такий жмут проблем, і ми їх там розчленовуємо і розбираємо на гвинтики. Давайте, напевно, що сьогодні почнемо з 4-5 мільярдів кубів газу, які «Нафтогаз» може знову закупати у Росії. Давайте зараз закцентуємо, навіщо це закупати, якщо це нам не конче потрібно. Стосовно закупівлі газу у «Газпрому». Ну так. Ми отримали остаточне рішення Стокгольмського трибуналу в частині контракту купівлі-продажу газу. Завдяки цьому рішенню ми зменшили обов'язковий обсяг придбання газу з 52 мільярдів кубічних метрів до 5. Тобто більше ніж 10 разів. Приблизно річна потреба України становить в імпорті зараз 10 мільярдів кубічних метрів. Це так, грубо оцінюючи. Тому що ринок змінюється, погода змінюється, але приблизно 10. Тобто ми говоримо приблизно про половину імпортної потреби нашої країни. Що, на мою думку, є дуже раціональним і дуже ринковим співвідношенням. Що стосується наших зобов'язань, мінімальний обсяг, який ми повинні відібрати за новим контрактом, це 4. Ціна як на 4, так і на 5 є нижче тієї ціни, яку ми зараз отримуємо з європейського напрямку. Відповідно, з точки зору комерційної логіки, як виконання рішення трибуналу, воно є обов'язковим. Так само і отримання більш дешевого ресурсу газу, про який так часто і густо в нас говорять і вимагають, що давайте здешевимо газ, давайте це зробимо. Це рішення придбання є як і логічним, так і обов'язковим. Тобто це два аргументи за проти одного політичного аргументу проти. Навіщо ми взагалі щось будемо купувати? Що стосується політичних аргументів, тут є дуже важливий аспект. НАК «Нафтогаз України» є компанії, хоче державної, але комерційної. Якщо є якісь політичні аргументи, якщо є політичне застереження, є механізм нам ці застереження донести з політичної точки зору. Якщо їх немає, то ми рухаємося в комерційній логіці, в першу чергу виконуємо умови договору, який було змінено трибуналом, на що ми витратили більше 3 років і привели його до більш-менш справедливого вигляду. А по-друге, є просто комерційна логіка. Треба враховувати ці фактори з точки зору оцінки цього рішення. Але припускаємо, навіть якщо буде там політичне рішення керівництва держави, що там ні, ми не будемо купувати у Росії, то тоді у нас виникає конфлікт з рішенням трибуналу, і тоді вже у нас починається проблема, бо так, ми не виконуємо рішення. Так, сьогодні. Саме так. Хоч не хочеш, мусиш. Саме так. Ми повністю анулювали 56 мільярдів доларів історичних вимог. А це анулювання було не просто так. Тому що трибунал вважає, що на майбутнє контракт існує. І половина імпортних потреб – це якраз той баланс між Росією і Європою, який ту лінію балансу, яку повів трибунал. Більш того, він пішов нам на зустріч, зменшивши ціну нижче європейської. Відповідно, не виконувати таке рішення з точки зору комерційної логіки. Постріл собі в ногу виходить. Постріл собі в ногу. Фактично так. А як довго ми мусимо дотримуватись там рішень арбітражу і там до нового контракту, коли ми можемо сказати, ну окей, все, попередні угоди себе вичерпали, до побачення. Ну, якщо нам це не вигідно, то до побачення. Контракт буде дійсним до кінця 2019 року. Тобто ми говоримо про два календарні роки. Але тут є дуже важливий інший момент. Україна є імпортером. Для того, щоб зняти це питання, в принципі, імпорту газу з обговорення. Для того, щоб ще більше здешевити вартість газу для українських споживачів. Єдиним шляхом це зробити, це збалансувати наше споживання і наш видобуток газу. І якраз та стратегія, яку виконує «Нафтогаз», яка є нашою головною метою, це перетворення України в країну, яка незалежна від будь-якого імпорту газу. І тоді це питання, в принципі, не буде стояти. Саме тому так важливо обговорювати не тільки контракти на імпорт, а
Так важливо обговорювати, що відбувається в напрямку видобутку газу, чи маємо можливість як державні, так і приватні компанії інвестувати, яка ситуація з дозвільною системою. Це також дуже важливий аспект, який через 2 роки дозволить нам сказати, а в нас в принципі питання імпорту газу не стоїть як таке, не саме достатнє. А дозволить? От якщо у нас там динаміка всього того, що ви перерахували, вона зберігається десь приблизно от на нинішньому рівні. Там десь гірше, десь там краще. Ми зможемо через 2 роки сказати, от у нас там ось це наша розвідка, ось це Укргазвидобування там видає на гора, ось це у нас комерційні структури приватні видають на гора. В принципі, ми самодостатні. План, затверджений в групі НАК «Нафтогаз України», передбачає, що до кінця 2020 року УГВ повинна підняти видобуток газу до 20 мільярдів кубічних метрів на рік. Це та зана програма 2020. Угу. Та динаміка, яка існує наразі, а вона в першу чергу продиктована тим, що ми не отримуємо нові ліцензії на нові родовища, вона не дозволить нам досягнути цього рівня. Тобто без зміни підходу до отримання дозволів, без спрощення системи на видачу дозволів на земне користування, досягти цю динаміку буде вкрай важко, скоріш за все, неможливо. Тому для того, щоб це зробити до 2020 року, це спрощення повинно відбутись, ліцензії повинні видаватись, і тоді це досягти цілком реалістично. Тобто все це переписування правил через парламент, а зараз ми розуміємо, що на носі вибори, і там можна припустити, що з політичних причин тверезою і холодною головою провести все це не вийде, тому що кожен буде намагатися нагріти свій інтерес, або маніпулюючи цією ситуацією, або намагаючись вплинути так чи інакше на ринок, бо ну це гроші, великі гроші. Насправді я з цим не погоджуюсь. Якщо подивитись на рішення парламенту, яке було в грудні минулого року, парламент зробив великий крок на зустріч користуванню надрами. Було зменшено ставки ренти. Було введено нові знижені ставки для нових свердловин. Це прямий стимул інвестувати. Наразі проблема знаходиться не стільки в стінах парламенту з точки зору нового законодавства, а з точки зору, що треба спрощувати процедури на середньому та нижньому рівні, це по-перше. По-друге, треба прибирати той рівень корупції, який там існує, коли з видобувників газу досі вимагають хабарі. І по-третє, треба зменшувати чи контролювати, мінімізувати вплив проросійських угруповань. Ні для кого не секрет, що «Газпром» та Росія витрачає кошти, спонсоруючи певні сили в Україні, які блокують нові родовища, які блокують видобуток, які брешуть місцевим мешканцям щодо екологічних наслідків. Це ви про Харківщину зараз кажете? Наприклад, про Харківщину. У нас був нещодавно специфічний випадок в Харківщині, де негативно налаштовані люди, які не мають нічого спільного з місцевими мешканцями, спробували блокувати процес переговорів щодо сьогодні нових ділянок. З точки зору логіки, якщо проаналізувати позитивні наслідки для місцевих бюджетів, для населення, будівництво доріг, повну безпеку екологічну, тому що те, що робить ОГВ, відбувається на глибинах більше 4 кілометрів. Тобто жодних ризиків перетоків з водою для навколишнього середовища, що довело УГВ на багатьох інших родовищах, в інших областях, їх немає. Ну і це ж мова йде про традиційний спосіб видобутку газу. Йде мова про традиційний спосіб видобутку газу. І з такої точки зору агресивне налаштовані молодики, які ведуть себе неадекватно, які не є мешканцями цієї місцевості, викликають в нас питання, а що вони там роблять, чому вони приходять. І ми вважаємо, що щонайменше вивчити, чи не є це провокацією, з точки зору Служби безпеки України, було б дуже правильно і доцільно. А ви зверталися туди? Ми співпрацюємо з правоохоронними органами в цьому напрямку. Угу. Ми будемо це, звичайно, робити. Ми завжди шукаємо їх допомоги в цьому питанні. Ми сподіваємося, нам цього разу допоможуть. Якщо от завершити з арбітражними історіями, от лютневе рішення, яке ми очікуємо стосовно транзиту, що, яка трактовка, ну давайте так, моделювати ситуацію, яка трактовка для нас є апріорі буде там позитивною, ми погоджуємося, окей, дякуємо, спасибі. Яка трактовка, припускаємо, гірший розвиток подій, може бути позитивною нашим опонентам? І чи може бути рішення, котре кожен може трактувати на свою сторону, ну таке собі і вашим, і нашим? Там все буде простіше. Там є грошовий аспект, який вимірюється цифрою в 16 мільярдів доларів наших вимог. Відповідно, на шкалі від 0 до 16,
якщо ми отримуємо будь-яку компенсацію, це буде позитивний момент. Ще три додаткових аспекти є тарифи на майбутнє. Перший аспект. Другий додатковий аспект – це здатність чи право Нафтогазу передати контракт на транзит газу на нового оператора, тобто завершити процес відокремлення ГТС від групи Нафтогаз. Тобто це ще арбітраж має кивнути головою, що так має право? Газпром відмовляється це робити. І питання, чи вирішить арбітраж дати таке одностороннє право Нафтогазу. І третє – це питання розблокування віртуальних потоків газу, щоб ми могли вільно розпоряджатись газами, які проходять через територію України, не питаючи дозволу «Газпрому». А якщо, припускаємо, а арбітраж говорить, ні, чекайте, давайте я вам поки що не дам дозвіл на те, щоб ви передали право, так що виходить наші всі бажання залучити зовнішнього інвестора до нашого ГТС, спільник управління і так далі, все це хрестик ставиться? Хрестик не ставиться. Але складнощі виникають. Це ускладнює цей процес. Більш того, це, скоріш за все, зробить ту модель, яку наразі була обрана українською державою як оптимальну, неможливою. І два роки оператор новий буде існувати в рамках іншої моделі відокремлення. Тобто відокремлення відбудеться, але не за моделлю повного відокремлення на підставі власності. Є так звана модель ISO. Вона буде можливою. Вона є другою за пріоритетності, тобто все одно є план Б, що робити, але треба його також мати на увазі. Така можливість існує. А цей план Б проробляється? Звичайно. Зокрема, в діалозі з потенційними нашими партнерами, які розглядають нашу ГТС як там привабливий об'єкт поки. Наразі НАК «Нафтогаз України» було виключено з процесу перемовин з закордонними партнерами. Ми наразі в цьому участі не приймаємо. Зараз це є прерогативою уряду. Є робоча група, яку очолює віце-прем'єр пан Кістіон, яка займається перемовинами з інвесторами. Ми сподіваємося, найближчим часом зможе. То ви не володієте просто інформацією або просто не хочете коментувати, бо от це ваш клопіт. Не зовсім так. Я не вважаю, що це чиїсь окремий клопіт, тому що це в кінцевому результаті буде клопотом всієї української держави, тому що ми говоримо про один з найбільш цінних активів нашої економіки. Але щонайменше зараз я просто не володію інформацією і не знаю щодо поточного прогресу, наскільки глибоко просунулася робоча група, чи є конкретні результати, чи є нові інвестори, які готові щось робити, чи готові йти на партнерство. Що за історія, що от борг Нафтогазу перед Газпромом, там якась там пеня або там щось там накапало, там 20 там, мільйонів. Це, якщо ми, а ми їм щось видні заплатити за, здається, два квартали 2014 року. Це великі суми. Просто от глядачам пояснити, там 20 мільйонів. З огляду на скільки коштує там за два квартали, це невелика сума. Ми коли розплатимося, ми розплатимося. Ми просто віддамо, ніяких проблем. Питання не зовсім в розмірі цієї суми. Питання в першу чергу полягає в тому, що така ж пеня, такі ж відсотки нараховуються на наші вимоги по транзитному контракту. А тобто це симетрична, навзаєм воно це симетрична ситуація. В залежності від того, скільки ми зможемо отримати грошей, буде взаємозалік. Другим аспектом є того, що ставка відсоткова, яку Нафтогаз повинен сплачувати за цю суму, є нижчою, ніж більшість наших кредитів за виключенням кредиту ЄБРР та кредиту Світового банку. У всіх інших випадках українські банки – це ставка вища, тому нам насправді вигідніше кредитуватись в «Газпромі», ніж кредитуватись в українській банківській системі. Наразі ситуація виглядає так. Тобто you welcome, да? Заходьте на це. Не зовсім welcome, але тим не менше, гроші це треба повертати. Ми сподіваємося зробити це через залік по транзитному кейсу, але проблема ця є надуманою скоріше. Чи вистачить, якщо ми вже говоримо про наступний сезон Нафтогазу, власних грошей там для того, щоб закупити весь потрібний обсяг, де завгодно? Ми наразі бачимо ризики, про які ми повідомив нашого акціонера. Ризики полягають в тому, що щонайменше один кредитор, це є БРР, який давав нам саме дешеве кредитування за всю історію Нафтогазу, приблизно під 1% річних, через непродовження державної гарантії не буде поновлювати свою кредитну лінію. Ми сподіваємося відновити перемовини з ЄБРР щодо нової кредитної лінії. Сподіваємося знову її отримати, але з загального кредитного портфелю Нафтогазу саме дешевий кредит випав. А чому держгарантії як вимкнулися? Для цього потрібно було зробити певні рухи щодо продовження цієї гарантії. Вони не були зроблені, мені важко коментувати чому, тим не менше вони не були зроблені.
Що стосується кредиту Світового банку, тут так само є суттєвий ризик. Світовий банк є організацією, яка завжди орієнтується на МВФ. Якщо продовження співробітництва з МВФ не буде, є велика вірогідність, що ще 500 мільйонів доларів, так само під 1% річних, можуть покинути баланс Нафтогазу. Мінус 800 мільйонів доларів протягом одного року – це буде дуже великим тягарем для Нафтогазу з точки зору виживання без цих дешевих коштів. Тобто результативність розмов там, Петра Порошенка з Крістін Лагард стосовно подальшої співпраці з МВФ, там ця зав'язка на наші там антикорупційні справи, суд, зокрема, все це має наслідки і може відбитися на справах Нафтогазу. Здавалося б, абсолютно речі, які на різних Я думаю, що це відбиток буде на справи всієї країни. Тому що наші відносини з МВФ є визначальними в багатьох аспектах. Зараз ми всі спостерігаємо падіння курсу гривні. Воно також не відбувається просто так. Є багато інших аспектів співробітництва. Тому підтримання програми МВФ з точки зору просто аналізу цифр є одним з умов, однією з умов економічної стабільності країни. Стосовно от наших партнерів, і ваш був прогноз оптимістичний, що третій квартал 2018 року підписання угоди про управління ГТС. Це наскільки це оптимістичний сценарій, що от бажане і де дійсне? Чи це вірогідність доволі таки висока? Чи це ризики вже є? План, який був розроблено нами з залученням двох груп консультантів. Це міжнародна компанія PricewaterhouseCoopers і це інвестиційний банк Rothschild. Говорили про те, що такий план є цілком реалістичним. За умови певних швидких кроків з точки зору широкого охоплення потенційних учасників, отримання від них пропозицій, конвертація цих пропозицій в умови, погодження цих умов парламенту. Наскільки той план, який зараз виконує уряд, відповідає цьому плану, мені важко коментувати. Тобто станом на тепер ми не можемо сказати, що десь орієнтовно там, окей, наприкінці третього кварталу, ми можемо вийти на от вище вами зазначені. Станом тепер я просто не володію цією інформацією. Оскільки зараз Нафтогаз цим займається, тому мені важко коментувати те, чого я не знаю. А токсичні активи, які, знову ж таки, можуть налякати, це обговорюється в пресі. Наскільки ця проблема є значущою, що вона налякає когось? Що просто люди скажуть, та слухайте, та забирайте свій брухт, нам не потрібна ваша ГТС, ми підемо десь пошукаємо інше. Такий ризик є дуже великим. І в першу чергу такий актив, як підземні сховища газу, проти яких є вимоги українських судів. 11 мільярдів кубічних метрів для пана Коломойського та більше 4 для пана Фірташа, є тією токсичною групою активів, яка, на моє глибоке переконання, зробить актив всієї ГТС непривабливим для будь-якого партнера. І вирішити це питання можна тільки, коли суди скажуть, ну, бачите, ніяких нема, або ми все маємо віддати, що вони вимагають. Держава погодитися, так, окей, ми вам все віддамо, тільки щоб токсичністю зняти. Чи, можливо, нам буде вигідніше... Ну, ні, то ні. Нехай лишається токсичність, але віддавати ми не будемо. Є набагато більш простий шлях. Який? Відокремити підземні сховища газу. Я зараз буду юридично відокремити, не технічне. Ну, зрозуміло. Вони технічно залишить там, де вони є. Це їх ну, природні, дуже важко буде викопувати. Це відокремити ГТС, тобто трубопроводи. Трубопроводи передати в нову компанію, окремо від старих активів. Залишити проблеми в існуючій юридичній структурі «Укртрансгаз». А нову структуру зробити чистими тільки з газопроводами. Це зробить її привабливою, максимально привабливою, поряд з іншими рухами, які треба зробити правильно, з точки зору закордонного партнера. І тут знову цим займаємося не ми, питання до уряду? Цим питанням наразі займається уряд. Тобто, знову ж, та ж сама ситуація, що там ми не будемо коментувати, бо ми не знаємо, що там відбувається. Так? Наразі я таку інформацію не володію. От виходить, знову... Приблизно та ж сама мізансцена, як і нашої минулої зустрічі, що там є якісь тези, котрі озвучуються, там фігурують з подачі уряду, є якісь тези, які фігурують з подачі вашої Нафтогазу, як компанії мається на увазі. І от на стику напруга виникає. От навіть напруга там в 110 мільярдів. Там. Ви кажете, там вимога до уряду сплатити ці 110 мільярдів в рамки виконання спецзобов'язань згідно закону. А в уряді, наприклад, говорять... А ми не будемо.
Є закон України, який прямо говорить про те, що якщо накладають спеціальні обов'язки, то недоотримані доходи чи збитки, спричинені цими обов'язками, повинні бути компенсовані. Ми давно зверталися до уряду і просили затвердити методику цієї компенсації. Вона досі не є затвердженою. Тим не менш, НАК «Нафтогаз України» звертався до українського суду, і ми виграли як першу, так і другу інстанцію, яка зобов'язує затвердити методику визначення джерел і компенсації цих збитків. Лист про те, що сума збитків там перевищила 110 мільярдів гривень, є обов'язком як керівника «Нафтогазу», так і керівника «Укрзалізниці» надати індикацію того, чого коштували компанії ці обов'язки. Це тепер м'яч на їхньому полі, і ви просто чекаєте, як вони будуть реагувати? Ну, ми не просто чекаємо, ми закликаємо, по-перше, до конструктивної діалогу щодо визначення джерел, це по-перше. Угу. Але є ще дуже важливим другий аспект. Наразі розглядається питання продовження цих обов'язків до 2021 року. Щонайменше такий проект Міністерство енергетики опублікувало на своєму веб-сайті. Але при цьому воно має тоді сказати, гаразд, ми розуміємо, ми бачимо ці 110 мільярдів, ми шукаємо, де їх взяти, якийсь маячок від уряду прийшов, вам, що вони почули. Це дуже важливо не просто почути, дуже важливо оцінити для всіх нас, для держави України, для ринку, для споживачів, що краще. Передавати газ за зниженою ціною приватним компаніям, над якими не існує жодного контролю. А в нас є два конкретні прецеденти. Це ситуація в Кировоградгазі, де були мертві душі. І це ситуація нещодавно з компанією «Енергія Нова». Невеликий регіональний генератор тепла зміг нагенерувати збитків «Нафтогазу» на 1,4 мільярди гривень. Якщо тільки одна ця компанія створила стільки збитків в системі, чи має сенс підтримувати цей механізм? Якщо поділити період, за який існували спеціальні обов'язки, приблизно ми виходимо на цифру 50 мільярдів гривень на рік. За ці кошти підтримувати неефективну систему, мені здається, не є правильним. Ці кошти можна направити на енергоефективність, на покращення якості послуг, на субсидії, в кінці кінців на інші соціальні виплати. Тому, як «Нафтогаз», ми не можемо заперечувати, що у уряду є право накладати такі обов'язки. Це закон. Вони дійсно мають таке право, і вони їм користуються. Окрім історичної компенсації, ми також хочемо підняти питання, а чи вартує це право 50 мільярдів гривень на рік? Чи це є обґрунтовано? І це якраз та дискусія, яку ми пропонуємо робити відкрито і прямо. Тому що це в кінцевому результаті гроші всіх громадян України. Ну, дискусії, насправді, я так розумію, немає, тому що це щонайменше третя наша з вами розмова, де ми торкаємося проблематики наведення порядку на полі взаємовідносин споживачів, постачальників, в принципі, всіх гравців ринку. І я чую одні й ті самі формулювання. Себто там дискусії насправді немає. Я так розумію з вашої відповіді, що відповіді від уряду стосовно 110 мільярдів також нема. Ну, я думаю, що надто рано. Ми тільки цю проблему формально правили їм вчора. Тому ми очікуємо, що вона скоро буде. Але дискусія щодо, наприклад, того питання, чи є сенс продовжувати публічні зобов'язання щодо постачання газ посередникам по заниженою ціною без контролю, чи треба це припиняти, вона якраз зараз відбувається. Якраз зараз розглядається проект нової постанови, якраз зараз буде прийматися рішення, чи продовжувати це не продовжувати. А говорячи язиком цифр, продовження цього рішення буде означати за 18-й, 19-й, 20-й, 21-й роки, 4 роки, ми втратимо ще 200 мільярдів гривень. Тобто, ось на питання. Фактично, той прибуток і вихід з кризи дотаційної, яким хвалилися, що нарешті це сталося, він буде повертатися. Ну, ця проблема буде повертатися, що ви будете знову шукати якісь кошти, котрі вам мали б повернути, але їх немає. Я думаю, ці кошти будуть втрачені. Це не питання коштів «Нафтогазу». Ми ідентифікували тільки втрати на стороні «Нафтогазу». Закон говорить, що ці кошти повинні бути компенсовані.
Відповідно, ми говоримо про загальні втрати всієї економіки. Будь-який газ, який ми віддаємо комусь безконтрольно, який не розраховується, є загальними втратами системи. І це треба припинити. Почути, ціна газу для населення. Міністр енергетики каже, що підвищення не буде. МВФ при цьому вимагає, щоб воно було. Тут два варіанти розвитку подій. Або ми дослухаємося до МВФ з огляду на те, що от ми маємо виконувати їхні настанови, бо інакше ми лишимося без підтримки. Тоді ціна за куб буде. Яка? Або ми не чуємо МВФ, нічого не піднімаємо, ну і знову ж таки маємо наслідки від МВФ. Є ціна третій варіант. Насправді, план початковий передбачав, що з квітня 2018 року оцей механізм зобов'язань і регулювання ціни, яке існує уряд, просто буде прибрано, і ціна буде регулюватись попитом і пропозицією. Що, власне кажучи, є, на мою думку, дуже елегантним і правильним виходом з точки зору будь-якого уряду. Це МВФ зняти... влаштує ось цей третій варіант? Наскільки мені відомо, такий був план. МВФ на нього погоджувався. Але... Просто в цьому плані була формула коригування ціни, яку повинен був приймати уряд чи Міністерство енергетики до кінця дії спеціальних обов'язків. Оскільки спеціальні обов'язки спливають, найбільш простим виходом є просто їх повна відміна. І тоді питання ціни зникне з політичного горизонту. Ніхто не обговорює в нас, не знаю, там, ціни там, на нафтопродукти. Вони коливаються з ринком. Вони можуть зростати, вони можуть падати, вони коливаються. Те саме треба зробити саме з цінами на газ. Але можна закінчити. Дуже важливий момент. Паралельно ця реформа, те, що ми починали, передбачає, що кошти, які будуть заробляти як державні, так і приватні видобувники, будуть направлятися в збільшення видобутку. І саме збільшення видобутку газу, яке зараз вже почало відбуватися, буде сприяти його здешевшенню. І буде сприяти здешевшенню. Так працює це у всьому світі. Україна при всьому нашому бажанні, країна, яку ми всі дуже любимо, але вона є унікальною. 2 плюс 2 в нас так само дорівнює 4, не 5, не 3. Але допоки це станеться, наскільки зросте ціна газу, це фактично останнє запитання, а для кінцевого споживача, для населення. Так, це... щоб і МВФ сказала, окей, все ринково, віримо. Так, щоб механізм, про який ви розповіли, також запрацював врешті-решт. Якщо прибрати регулювання ціни, МВФ, в принципі, не зможе здавати питання, наскільки зросла чи впала ціна. Ну, це але буде, ж вона зросте. Це буде робити ринок. І тоді питання МВФ зникне. І вона не обов'язково зросте. Це визначить ринок. Попит і пропозиція. Гаразд, дякую за ваш час в нашому ефірі. Якось він досить швидко закінчився, несподівано навіть для мене. Як завжди. Дякую вам. Власне кажучи, це правда. Андрій Коболєв був гостем нашої студії. Ефір закінчився швидко. Це означає, що вже розпочався відлік до наступного ефіру з головою правління «Нафтогазу України», тому що нагадаю, що наприкінці лютого у нас будуть ньюзи за цією темою, а значить, пан Андрій знову буде в цій студії. Не перемикайтеся, після реклами буде наступний гість, точніше гостя. Спонсор показу – Борошно-Вінницький млинар. Традиційна якість – українська гостинність. При гострих респіраторних вірусних інфекціях та грипі – мефенамінка. Вона стимулює утворення інтерферону, має протизапальну дію та знижує температуру. Мефенамінка – ударна сила. Феноменально? Ні, мефеноменально. З часом ознаки варикозу можуть прогресувати. Посилюється біль, важкість, втома ніг, знижується венозний тонус, порушується робота клапанів. Діофлан діє на вену зсередини, укріплює венозну стінку. Діофлан зменшує набряк та біль в ногах. Діофлан – добре вам і вашим ногам. Від Артеріо. Герпес? Є герпевір. Герпевір долає вірус, зменшує симптоми герпесу на губах, не залишає слідів. Герпевір. Герпес зупиняє, слідів не залишає. Від сухого кашлю бронхолітин та від волого кашлю амбролітин сироп. Таке навіть дитина запам'ятає. Дитина? Нормальні тексти писати треба. Завтра дощитиме. А від сухого кашлю вам допоможе бронхолітин ТАП. Та від вологу амбролітин сироп. Стрес? Ти на межі? Гліцисет – антистресовий препарат. Заспокоює, підвищує розумову працездатність, нормалізує сон. Гліцисет – стрес долає, спокій повертає. Можна ретельно будувати плани, але земля сама підкаже, коли час сіяти, а коли жати. Працюючи з вами,
Ми перш за все вкладаємо угоду з найвимогливішим клієнтом перед